їду в Київ знову, видите, пломба випала. Сьогодні буду в Києві, Хотів в частну приватну клініку з зубом. Вже записався на годину, подзвонив туди, в Центральну стоматологічну клініку України. Міністерство охорони здоров'я України. Вони злякалися і сказали, приїжджайте, Олег Дмитрович, до нас, ми поставимо пломбу безкоштовно, ту саму, що випадала. Будемо робити преімплантацію цей, Гарю Олександрович. Тобто я на 12 годин їду на Тараса Шевченка, там буду знімати про ізоляцію, відповідь на книгу «Світлого шляху», три, які написав Васіїв. А потім координаційний центр при СБУ, де буду давати відповідь старому лису цим Кравчуку на те, що він збирався міняти тільки 11 людей, де ще Арестовичу, який взагалі сказав, що буду міняти тільки шпіонів, будуть міняти Україну, тільки настоящих СБУшників і тільки воєнних, а на всіх гражданських, цивільних вони вирішили поставити хрест, щоб не захоплювали. Не захоплювали у полон. Це ж треба таке придумувати. Це який по Україні окуповував колись. Писав, що Путін дійде до Дніпра. Тепер він говорить, що Путін вийде до березня 2021 року з Донбасу окупованого. Дякую вам за увагу. Стою біля залишків Берлінського муру, який вивезли після того, як об'єдналася Федеративна Республіка Німеччина, СГДР. Вірю в те, що колись паде мур між моїм Донбасом, моїм окупованим Торезом, Донецьким, Макіївкою, він повернеться в Україну. Я чому той пост вам звертаю, на вас увагу? Тому що якийсь там недолугий нам зробив пораду, що ми повинні як жити, як Західна Німеччина жила, Східна Німеччина, що отак от Донбас буде жити, а потім він до нас повернеться, коли Україна набере сили і буде краще виглядати для жителів ДНР. То це маячня, треба воювати, звільняти мій дім. І я збираюся його звільняти. Я повернусь на танку в свій рідний міст. А чекати на те, що з'явиться новий Горбачов там у Росії, це марно. Путін буде напалю. Путіна напалю, Параші на смітник. Путіну смерть, Параші, ганьба. Хай Україна живе на віка. Сука. Підходжу до СБУ, зараз буду заходити в координаційний центр обміну полоненими. Ми вияснимо правду про те, що цей кремлівський, блядь, щур, блядь, Кравчук, 90-річний, заявив, що тільки 11 людей поміняють. Це криса кремлівська, Кравчук. 90-річний, коли вже пора йому відправитися на байківський цвинтар. А ще ми будемо заходити і говорити про Арестовича. І ще одну падлюку а-ля Шарі, яка заявила, що буде міняти тільки СБУшників і військових. Таких як я чи Юрій Валерійович, шпіонів, цивільних, яких звинувачують, блядь, у тому, що вони не робили. Вони будуть міняти. Ну, чекайте на мій відеоблог. Зараз я буду заходити в координаційний центр по обміну полоненими. Там ми задамо запитання про Арестовича та позицію Кравчука щодо обміну. Чи є наші хлопці ще досі в списках, які чекають на звільнення вже майже рік. Ми знаємо, що 29 грудня 2019 року був мій обмін, коли мене поміняли. Я теж був шпіон за вимислом, бо я журналіст Радіо Свободи, написав 6 статей і отримав 16 років ув'язнення і 4 роки заборони писати в засобах масової інформації. Так що ми зараз заходимо в координаційний центр. Чекайте на мій відеострімінг. Заходьте на мій відеоблог, підписуйтесь на мій відеоканал Галузюк Олег Дмитрович. Дякую. Заходимо до нашого корпусу. Заходимо в двері. А я знав, я приїхав з берега Дніпра. Там мені маска не потрібна. У нас прийома немає во время карантину. Поэтому мы консультацию сейчас быстро можем дать, но это хорошо, очень хорошо. Сейчас я хотел спросить, я журналист Радио Свободы, который поменялся. Ну там мои друзья находятся. Шаповалов, Юрий Валерьевич, Шелест. Как оппозиция Арестовича, как вы к ней относитесь?
к позиции Кравчука, что только будет 11 менять. Что какие сейчас списки? Это не позиция Кравчука. А чья? Это вообще ничья не позиция. Неизвестно, сколько будет обменов. Понятно. Пока неизвестно, да? Да. Ну, как происходит обмен? Как вы себе представляете? Я уже дважды был в плену. Известно, я Лазюк Али Дмитриевич, журналист «Радио Свободы», да, которого приветствовал Госдепартамент США, возвращение сюда. Что? Цифра сама, откуда может быть? 270 человек приблизительно, говорят, находится там. Да. Морозова не подтверждает. Не подтверждает. Никогда, да. И нас, меня тоже не подтверждал. Я еще был, да, должен был, как правильно. Я здесь у девочек выяснил, еще в 17 году, 24-го был подан, да. Она меня не включила. Получается, включила она мне только в июне месяце 19 года. А Сиева включала, меня нет. Вот я хочу вот сейчас выяснить, есть, как будет список. Вы подаете всех тех, которых родители, потому что мне мамы звонят, Шаповалова, которая сейчас прямо находится, Шелеста. Они были в списке, вот я вот недавно выяснил. Значит, этот список остается в целости. Никакого тогда не будет, укороченного. У нас на учете. Понятно. У нас нет списка, который мы будем менять. Есть группа. Трехсторонняя контактная группа, вы знаете, да, гуманитарная подгруппа, через которую общение идет с той стороны, через ОБСЕ, не напрямую. Снимаю біля, так называемого, Запорожянського ідолу, бачите? Мало подібного, блядь. Ну, наверное, моя запись не получилася там всередині, в координаційному центру, в СБУ, але я всім досталася, і Арестовичу досталася, і Зеленському, досталася Кравчуку, тому що наші хлопці ще досі сидять. Оказується, списка такого нема. Поки є, почнуться торги, якщо Морозова підтвердить, Шаповалова, там, Юрія Валерійовича, Шелеста, Сашу та інших наших хлопців, тоді тільки почнеться торг. А доки це озвучив Кравчук цих 11 людей, які готова віддати Україну. Тобто поки ще 11, якщо звідти теж паритетний буде обмін, мікрообмін ще. Але Путін сказав, що не поміняє жодного з них. Такі ваші мої новини. У самому кримінальному центрі, на жаль, сказали одягнути маску, я забув, що треба одягнути маску. Я положив мобілку, поки поліз за маскою, мобілка відключилася. Тож запис не вийшов. Прошу ваш пробачення за такі ситуації. Але промова була дуже довга. Майже півгодини я розмовляв з начальником координаційного центру. Щойно говорив з мамою нашого військовополонена, мого друга Шаповалова Юрія Валерійовича, Анну Георгіївну Шаповалову, яка досі перебуває, в 33-й колонії. Юрій Валерійович, мій друг, доктор. Що обміну нема, поки не виставили на торги. Морозова не підтверджує жодної людини, тільки Україна розшукує Шелеста, Сашу, там Шаповало, Юрія Валерійовича. І поки торг не наступив, тільки Україна, Кравчук запропонував 11 на цьому торжесті, але Путін сказав, нікого не буду міняти. То майже тільки Україна запропонувала 11, то з того боку теж може бути 11. Але Путін сказав, ми жодного міняти не будемо. КПП не працюють. Я вам це розповів. Штою, що я тільки що розговорив з начальником координаційного центру. Такі новини, але мобілка не спрацювала. Ну, тому що я поклав її на стол, і вона виключилася. Я назвав свій відеострімінг Олег Галузюк. Мої думки щодо позорної работоргівлі заручниками в 21 сторіччі. Одна з сторін, яка торгує людьми, це Морозова Дар'я чи Морозова Дарина, яка отримала свою довженість завдяки своїй привабливій сексуальній внешності. Вона була коханкою Леоніда Баранова, це першого міністра МГБ, який захоплював мене в полон 3 червня 2014 року, створив ізоляцію, ганебну тюрму. Там у мене багато матеріалу про Сліпньова, про СБУшника майора Сепашвілі Георгія, який йому допомагав. Але саме головне, що Морозова має по цій бік України дуже впливову жінку, яка теж брала хабарі і торгувала за долари людьми. Суми називають різні, від 20 до 30 доларів. І ми знаємо підтвердження тим сумам, тому що у нас є інформація від Щекацького, який озвучив суму 30 тисяч, але це Ольга Копцева, яка в ЛНР брала. Але про Дар'ю Морозову можна сказати, що такий Тимофєєв з нашого обміну, Олександр,
якого поміняли, він на громадському радіо озвучив, що його звали на 10-й пост і запропонували позвонити синові, а після того озвучили. Позвонив якийсь Денис, заплатить 30 тисяч доларів. Дякую за увагу. Підписуйся на мій відеоблог.